Кропивничани на гонці нації. 20 та 21 травня у столиці відбудеться традиційний захід для прихильників здорового способу життя зі всієї України. Вперше виступатиме на популярних змаганнях команда з Кропивницького. Ідея взяти участь у своєрідному марафоні швидкості та витривалості виникла у секретаря міськради Андрія Табалова. Я в подібних забігах вже приймав участь, але в більш тривалих, які проходили добу і мали дистанцію близько 50-60 кілометрів. Ця дистанція коротша, але більш цікава. Вона, знаєте, така більш щільна, більше перешкод, тому мене це зацікавило. Ну, а найголовніше, у мене саме виникла ідея побігати саме командою. До складу команди увійшли по 5 чоловіків та дівчат, які тренуються у спорткомплексі «Файтбаза». Від варіанту виступу на гонці нації тренерів з «Файтбази» Андрій Табало відмовився і запропонував свій – сформувати команду з усіх бажаючих, хто відчуває у собі сили подолати непросту дистанцію. Поспілкувався з хлопцями, дівчатами, які тут займаються, вони зацікавились, ну і це є таким собі способом виразу того, що ми за здоровий спосіб життя. Ми хочемо повідати це кропивничанам для того, щоб вони перейнялися цим настроєм і, можливо, пішли в спортивний зал, підготувались та побігали в наступній гонці, може там через рік, може через півроку. Підготовка команди складається як з силових тренувань у залі «Файтбази», так і щоденних пробіжок. Серед членів команди є учасники гонки нації попередніх років. Так, Вадим Хрипливий у таких забігах брав участь двічі – у Києві та Буковелі. Але у командній гонці виступає вперше. Тут відчуваєш відповідальність не лише за свій результат, а й за партнерів по команді, каже Вадим. В індивідуальному зачеті ти борешся проти самого себе, і ти можеш десь себе сочкануть, хоча ти вилажуєшся на свій результат. А тут у тебе вже немає шансів поставити ребят, і це ще на більш... Еще процентов на 10, на 20 стимулирует тебя бежать и ускоряться на каких-то дистанциях. Минулоріч брала участь у гонці нації і студентка факультету іноземних мов ПЕТ-університету Анастасія Шиманська. Фізичне навантаження покращує розумову діяльність, тому я навіть можу сказати, що я відчуваю це на собі. До гонки нації команда готується останні півтора місяці. Останні півтора місяця дуже інтенсивно даємо направлення в бігу, тому що на дистанції 5 кілометрів – це важливо проходити швидко дистанції, а на дистанції 10 і 21 кілометрів більше впливає цей біг, тому що дистанції проходяться в течені там, від 15 до минути, а все остальне займає біг. Щодня у залі і Андрій Табалов. Знає, чого очікувати від гонки. Це така собі пригодницька гонка короткої тривалості. Є три дистанції – 5 кілометрів, 13 кілометрів, 20 кілометрів. Є перешкоди певні. Звичайно, чим більше дистанція, тим більше перешкод. Ну і, звичайно, чим більше дистанція, тим важче. Звичайно, наші земляки розраховують показати найкращий результат. І все ж перемога не головне. Якщо я не переможу, я зовсім не розчаруюся, оскільки ті враження, які отримуєш саме під час бігу, набагато яскравіші. Звичайно, перемагати завжди хочеться, але я вважаю, що це не найголовніше. Головніше – приймати участь і отримувати якісь гарні емоції. На старт гонки нації наша команда вийде у неділю, 21 травня. Подвійна перемога господарів. Зал факультету фізичного виховання ПЕТ-університету приймав 20-й ювілейний турнір з баскетболу пам'яті відомого кропивницького тренера, судді національної категорії Віктора Дубіна. Учасниками змагань стали команди ветеранів з таких баскетбольних міст України, як Полтава, Кривий Ріг, Харків, Кропивницький. Пополняється і пополняється наш турнір, на самом деле. От нові учасники, у нас розминається Полтава. Значить, нові учасники – Николаїв приїхав. Кривий Рог в этом году женщины. Вот из мужчин новых Харьков, Одесса. Вот также приехали Дружковка, наши традиционные друзья.
Вот і Кропивницький участвує. Турнір відвідали і вихованці Віктора Дубіна, і друзі-викладачі з педуніверситету. Віктор Олексійович працював на факультеті довгі роки і виховав дуже хороших спортсменів, які навіть брали участь у всеукраїнських змаганнях, також виступали за команди Києва, Одеси. На турнірі вперше виступав створений цьогоріч жіночий баскетбольний клуб «Полтава». Ми в цьому році від Полтави виступали серед майстрів вищої ліги. І серед них гравців було троє дівчат-ветеранів, яким 40 плюс 35+. А потім поступила пропозиція від Федерації обласного баскетболу організувати команду ветеранів 35+. Ну і це у нас вже другий виїзд. Зал факультету фізвиховання – один з кращих в Україні, каже тренер полтавської команди. Гарний зал, ми по Україні поїздили. Ну, краще, мабуть, хазяєва, хай мені пробачить, тільки Надія в Миколаєві. Суто баскетбольні міста, відстань між трибунами, лінією хороша, табло. Ну, шикарний баскетбольний зал. Саме у грі Кропивницького «Єлисавет Баскету» з Полтавою вирішувалася доля золотих медалей турніру. Очень хорошая полтавская команда. Они к ветеранскому нашему баскетболу присоединились только в этом году. В Кривом Рогу мы только с ними познакомились. Очень молодая перспективная команда. Вот, но мы должны бороться и должны выиграть. Суперники грали на рівних, тож фінальна сирена зафіксувала нічийний результат 48-48. Нічию зіграли полтавчанки із Криворізьким «Ветеран Баскет» 43-43. Тож перемога «Єлисавет Баскету» над гостями з Кривого Рогу 49-42 зробила нашу команду переможцем турніру пам'яті Віктора Дубіна. Виграла свої змагання і наша чоловіча команда «Ветеран Баскет». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.